До Бога по допомогу. В обласному центрі знову звернулися до Всевишнього. Щоправда, у спільній молитві такого формату містяни об'єдналися вдруге. Перший молитовний сніданок у Хмельницькому відбувся минулого року. Ми свідомо обрали, скажімо, такий ранковий час, аби перед початком робочого дня кожен ранок вони повинні починати з молитви, аби просити Божого благословення для тих дій, які би наші справи робили справедливими і правильними. Як і минулого року, молитовний сніданок влаштували перед величними українськими святами – Днем прапора та Днем Незалежності України. Адже саме перед цими датами, як ніколи, потрібно єднатися. Нам не важливо, що ми завтра будемо отримувати особисто для себе. Нам важливо, що ми зробимо разом для нашої Хмельниччини, для нашої держави. І для цього нам потрібно єднання. Єднання, розпочинаючи з такого столу, зранку, коли ми за молитовним сніданком будемо молитися і звертатися до Господа Бога. Молитовний сніданок об'єднав владу, громаду та, звісно, духовенство. Усі як один молилися за мир та спокій на рідній землі, а також хороші взаємини між самими людьми. Самим людям повністю подолати непорозуміння і абсолютно утвердити принципи спільного блага між собою неважливо. Це зрозуміло утопія, тому ми і звертаємося в ранковій молитві до Бога. Щоденно, каже митрополит, треба дякувати за те, що маємо. І тільки тоді отримаємо те, чого так прагнемо. З людьми потрібно чинити так, як хочемо, аби діяли з нами. Та головне, не варто забувати про хороше. І ми повинні частіше згадувати про добре, про радісне, про веселе, про досягнення. Не тільки про те, що у нас десь щось не так, а про те, що у нас так. Де у нас нова дорога, де у нас новий майданчик, де у нас нове прикрашення, де нова церква. Де нове подружжя? Де нова спільнота? Ми забули говорити про добро. Пам'ятати добро потрібно, по суті, як і постійно молитися. Звісно, молитовні сніданки – справа не щоденна. А ось вдома, перед іконами, зранку чи ввечері звернутися до Бога може кожен. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».